Хочеться представити вам нашого експерта у цих питаннях. Це Василь Рибальченко, професор кафедри дитячої хірургії Національного університету охорони здоров'я України імені Шупика. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо вас 1 вересня так само. Спасибі, дякую. Сьогодні такий новий етап у всіх школярів, і у тих, хто йде в перший клас, і у тих, хто все ж таки вже не перший рік вчиться в школі. І давайте поговоримо з вами про те, взагалі, про систему їхнього навантаження. Ну, система навантаження на сьогодні дуже велика на першачків. Але перш за все, хотілося б зупинитись на деяких моментах. Перший момент – це режим дня першачка. І друге – ті навантаження фізичні, які діти тягають в портфелі в школу. Незважаючи на комп'ютеризацію, кількість підручників, книжок досягає до 20, які діти повинні з собою брати в школу. І зазвичай, незважаючи на те, що і директори, і вчителі кажуть, що планшети, там інші, що зменшує це навантаження. Але якщо підійти з тої точки зору, коли ми вчили в школі, коли раніше забороняли кулькові ручки, щоб відпрацьовувати каліграфію, то дуже важливо, щоб діти в школі все-таки могли і писати, і читати. Але з іншої сторони, мені кажеться, що моя точка зору, то може зменшити ці навантаження з портфелями, а школи повинні мати ті самі підручники, які і діти мають, щоб вони і вдома займалися, і в школі займалися, і в тому ж класі. Одно, діти ж не міняють клас, щоб вони сиділи в цьому класі, прийшли підручник, який вони вдома займаються, і той же самий підручник, що вони в школі займаються. І ті ж самі, ну і зошити, які діти повинні забирати додому. Але перш за все, мені кажеться, це режим дня повинен бути. А в чому особливість цього режиму дня? Особливість режиму дня полягає в тому, що сама школа – то велика психологічна і психічна нагрузка на дитину. І дитина, от ми інколи думаємо, чому дитина не з радістю йде в школу? Втомиться, можливо? Вона втомлюється. А чого втомлюється? Тому що вона не висипається. Uh-huh. А чому не висипається? Тому що до 6-ї, до 7-ї години батьки на роботі, приходять 7-8, уроки до 12 роблять, 12 дитина лягає спати, 7 дитину буде, що треба йти в школу, а дитина не висипається. Uh-huh. Дитина повинна в першому класі спати ну, не менше 8-9-10 годин. Навіть 10. Якщо вона в 9 лягає, то вона, по ідеї, повинна всім, проснувшись, виспавшись, проснутися сама. Ага. Без будильника? Без будильника. От якщо в 9, в началі 10 вона просипається, лягає спати, то в 7 годині дитина просипається, виспавшись. А якщо дитина виспалась, то зовсім інше відчуття і урока, і похід в школу. Uh-huh. А ми дітей тягаємо до 10, до 11 з цими уроками, а потім думаємо, чому дитина і не успіває, і не уважна, і не обережна, і не хайна, і не дивиться за собою, і невдало пише, і каліграфія не відповідає. Тому що дитина психічно, психологічно і фізично устає. А скажіть, будь ласка, цей режим дня повинен зберігатися саме для першачків, чи ось саме такий? Чи для дітей старшого там, віку, там, 8-11 класу, може бути якийсь інший режим? Я вам скажу зі своєї точки зору. Так, так. З вашої. Я, коли вчився і в медучилищі, в інституті, я до 12, до часу ночі ходили там, готовились, учились, от. Але на сьогоднішній день, маючи двох дітей, я точно привик в 9:30, в 10, телефон відключаю, вся сім'я, лежимося спати. Зато в 7 годин всі школярі всім просипаються, виспавшись уже. От, і ми в 5 просипаємося, можемо вільно збиратися на роботу, тому що ми вже виспалися. Ага. Тобто все ж таки важливо зберігати ось цей години сну 7-8, навіть і для старших класів. Для старших класів тим більше треба. Ми говоримо за режим дня, але ми інколи упускаємо моменти їжі, травлення, відвідування туалету. Статистика, можемо довіряти, можемо не довіряти, але дані літератури і публікації медичні вказують, що близько 10-15% дітей мають порушення випорожнень. Це відвідування туалету, яке супроводжується закрепами, нетриманням кала, каломазанням.
Це діти, які ходили в садочки, і вони ходять в школу. Угу. І таких дітей дуже багато. Геморроїв 3, 5, 6, 10 років. Це всі діти, які мають, перш за все, порушення режиму. Чому? Тому що ми знаємо, що є такий вислів: блаженний тот, хто поутру має стул без принуждення, тому і радость понутру, і все душевне наслаждення. Ми знаємо, якщо є режим, дитина в 9 лягла, в 7 встала, поїла, сходила в туалет, і батьки спокійні, що до 3-4 годин дня ніяких ексцесів виникати не буде. Ми помним по собі туалети в школі. Угу. Першачків зажимають, не пускають, старшокласники там займаються хто чим. Ну, по нужді, маю на увазі. Але першачки – то теж діти. Да, вони маленькі, але вони чиї-то діти. І в них режим травлення такий, як і в дорослого. І необхідність відвідати туалет така, як і в дорослого. Ну, так. А якщо ще дитина не сходила вдома в туалет до школи, то поївши вдома, появляється перистальтика стравоходу, шлунку, кишечника. І якщо дитина пізно лягла, розбудили, поїла, іде в школу, якраз прийшла в школу, і через 2-3 години вона захотіла в туалет, а там старшокласники. Угу. Не вдалося. Дитина починає стримувати. І оцей режим дня, воно поширюється на все. І як дитина навчається, і яка вона уважна, і як вона себе почуває, чи комфортно, чи некомфортно почуває себе. А ми розуміємо, що оцей режим дня і побут, діти роздіваються в роздівалки на фізичній культурі, вихованні. Зрозуміло, що дівчатка окремо, хлопчики окремо, але якщо, не дай Бог, хто-то з хлопців ці замітять які-то, ну, батьки зазвичай стараються білосніжну білизну. Ну, якщо там буде що-то випачкано на білосніжній білизні, то тут же зразу появляться клички у дітей, почнуть придумувати, почнуть на всіх. І подальшому оця психологія, дитина починає в себе уходити, вона не розказує в класі, вона не розказує батькам. А якщо батьки ще дуже вимогливі такі, то дитина не буде розказувати, ніхто не знає. А потім ми думаємо, чому дитина не хоче йти в школу. Особливо, якщо там придумали клички. Хочеться уточнити також, ось цей момент ви сказали про рюкзаки, що от краще б їх залишати вдома. Проте от система освіти України, вона вже сформована не одним десятиліттям, і от так прийнято, що треба носити рюкзаки. А як, на вашу думку, от покращити фізичний стан, ну і тих же першачків, які ходять з цими рюкзаками, от чи їх скидати, просто ставити і робити якусь зарядку, от на вашу думку? Ну, дивіться. Зараз нема цього, а щоб ми не говорили, в часи Радянського Союзу кожний день в 9 годин ранку була зарядка в школі для їх. Потім протягом дня, де то в обідню перерву знову була там 15-20 хвилин на вулиці в спортзалі зарядка. Зараз цього нема. Тому це все на совісті батьків. Так. Рюкзак носити треба, сумку не треба, рюкзак все-таки він плечі розводить, але зарядку треба хоч вдома, хоч на дитячій площадці, які то робити. Я розумію, що на сьогоднішній день в зв'язку з тим, що багато дітей, ну не багато там, а декілька дітей померли під час фізичного виховання, то зовсім інше ставлення управління охорони здоров'я і медицини до цих нагрузок, але зарядку виконувати потрібно. Потрібно хоча б, ну це залежить від керівництва школи. Інколи в деяких класах на уроках роблять які-то вправи, і я пам'ятаю, робили раніше, там кожні два уроки, 5-10 хвилин які-то вправи робили. Це все залежить від вчителя, від класного керівника, від школи, як вона поставиться до цього. З однієї сторони. З іншої сторони, ми знаємо, що уроки в першачків, вони не по 45 хвилин, вони по 30. Все-таки цих 5-10 хвилин треба відвести на ці вправи, які можливо зробити і в класі провітрити клас, і може з директором школи домовитися, щоб вивезти в спортзал і там зробити, але то робити треба.
грубо виражаюсь, воно аукнеться спустя много літ, якщо його не робити. Тому що дитина попадає в інший вимір. Школа – це інший вимір, на відміну від дитячого садочка. І якщо дитина – це таке существо, яке відчуває або не відчуває доброту вчителя. Якщо це буде від душі вчителя, ця зарядка, ці вправи, навіть в класі, які-то присісти, встати, то зовсім інша ситуація. І дитини, якщо подивитися анонімні ці знімки, то видно, як діти від душі це роблять. Здебільшого діти від душі роблять, але це залежить, як вчитель пояснить дітям. З іншої сторони, я не підтримую того, що вчителі повинні наказувати дітей за те, що погано, що то робить ці вправи. Але треба спонукати, може, своїми діями до того, щоб ці вправи все-таки виконувались. І я думаю, тут нічого страшного нема, але треба відновити. Не все було погане в ті часи при підготовці дітей і в школі. Іменно зарядки були в 9-й годині, там 15 хвилин на вулиці всі робили вправи. І це треба відновити, по-другому не вийде. Я не думаю, що тут треба вказівок верхніх ешелонів керівництва держави, чи там мерів міст. Це все залежить від директорів, від класних керівників, від освіти. Ну, а якщо, наприклад, зі сторони батьків підійти і привчати дитину з раннього віку, зранку вставати з нею, робити зарядку, це покращить становище? Думаю, да, покращить. Ну, бачите, життя таке і транспорт такий в Києві, що більшість пробок, тому що вранці всі... Але тут треба теж лягти вчасно, а вдома може 5-10 хвилин, та 5 хвилин перед сніданком зробити якісь вправи, а потім поїсти в туалет і в школу. Ну, це не всі батьки. Розумієте, у нас така ситуація, що одні батьки входять в 6-7 на роботу, інколи в 8. Треба відпрацювати режим дня. По-перше, батькам, мабуть, а потім вже. Батькам, да. Дитина, вона чим менше їй нагрузка, тим їй краще. І дитина така істота, яка відчуває слабкість батьків елементарно. Любу слабкість, поблажка батьків дитина відчуває тут же. І буде повторювати цю слабкість, то, що батьки впустили. Тому тут треба бажання батьків. Бажання батьків. Але звідки з'являється бажання батьків? Бажання батьків з'являється, якщо класний керівник в школі збере дітей, може запросити, в кожній поліклініці є ортопеди, поспілкуватися. Не треба 2-3 години лекцій. Яких-то 10-15 хвилин на батьківські збори запросити ортопеда зі своєї поліклініки, нехай пояснить батькам, і все, не треба багато. По-простому треба. Верхніх матерій не потрібно, треба по-простому. Але це повинна бути довіра батьків до класного керівника, дитини до класного керівника до батьків. Тут повинна бути довіра, а не я керівник, а ви мої підлеглі. Воно не дасть результату. Дивіться, ще цікаво, діти дуже багато часу проводять саме за партами, так? І зіштовхуємося з цією проблемою, що вони сидять неправильно, якось косяться набік. Взагалі, ось з якого віку, точніше, мабуть, краще, до якого віку потрібно батькам саме контролювати те, як діти сидять. Тому що я знаю, що до певного віку це контролюється, потім це вже стає як звичкою, а якщо не контролювати, то потім, можливо, навіть і не вдасться повністю виправити цю проблему. Ну, дивіться, питання дуже інтересне. Ну, треба правильну звичку відпрацювати з першого класу. До якого віку контролювати? Ну, дивіться, по даним медичних видань, організм дитини росте і до 18, і до 20, і до 22 років, в залежності від різних органів. Тому я вважаю, якщо дитина росте, ну, треба періодично заміряти дитину. Ну, приблизно до 6-7 класу, я думаю, удасться батькам впливати на дитину. Після 8-9 класу вже дуже складно впливати батькам на дитину. Це на всіх дітей, це життя таке. Але це контролювати мають і батьки, і вчителі, правильно? І батьки, і вчителі. Ну, перш за все, треба як-то повпливати на дитину, щоб вона розуміла наслідки того, що буде погано. Давайте розберемо наслідки, щоб зараз глядачі зрозуміли. Наслідки
Ну, по-перше, ми зупинились, що потрібно носити рюкзак. По-друге, в класі зазвичай так парти стоять, що світло падає праворуч, коли правші пишуть, то воно світло звідти. Як це вдома? Ну, це повинна проникнутися дитина наслідками цього сколіозу, різних видів сколіозу, що це таке є. Дівчатам може проще, хлопцям складніше це внушити. От. І себе це контролювати. Ну, дівчата з такого слідкують за своєю осанкою, щоб бути привабливою, тому що на одного хлопця припадає дві баришні. Ну, по статистиці, от в Україні, в років 16-20 на одного хлопця дві баришні. І для того, щоб вийти заміж, треба конкурувати між собою. Тобто вони слідкують краще. От. А хлопці в цьому ракурсі, звісно, менше. Ну, вони повинні самі проникнутися. Я завжди кажу, що треба перед собою поставити зеркало. От навіть коли подростки чи в любому з маличку з першого класу роздіть дитину до трусика і поставіть перед зеркалом. І вона, щоб подивилась, як, на якій висоті одинаково плечі. Як розташовані ззаді батьки можуть подивитися, чи двійне зеркало. Вугли лопаток, чи вони торчать, чи вони не торчать. Якщо вони не торчать, вони на одній лінії йдуть, чи не на одній лінії. І потім, якщо ми руку опустимо, тут трикутник образується між тулупом і рукою. Вони ці трикутники одинакові чи не одинакові? Якщо, але дитина повинна бути розслаблена. От роздіньте до трусиків, поставте перед зеркалом і, нехай, і акцентуйте дитині, на що звернуть уваги. Я не вважаю за доцільне, що треба дітей як-то наказувати за те чи інше. Але треба спонукати до того, щоб дитина бажала і сидіти ровно, рівно, і писати красиво, і не горбитись. Інколи батьки там навіть зеркало перед дитиною ставлять за книжкою, і тоді він дивиться, як він сидить, так або так. Але це дитина повинна проникнутися. А дитина проникнеться, якщо батьки будуть теж з нею працювати. Якщо буде довіра в сім'ї. Якщо довіри в сім'ї нема, що ти не розказуй, телефон на першому місці і все, що в телефоні, на першому місці. А ось дивіться, елементарно. Якщо, наприклад, ми засиділися за партою або там ось в класі дуже довго, як ми можемо, ну, елементарно таку ось руханку зараз зробити в нашій студії? Ось ми теж з Максимом вже 2 години сидимо нашого сьогодні класного уроку. Можемо зараз зробити декілька вправ? Ну, для плечей, для шиї, ну, можливо. Кругові рухи в плечових суставах. Ну, те, що ми робили в школі присідання, руками там ноги доставати по очереді. Ну, але плечі треба розробляти, тому що порушення осанки – це не тільки неправильно розташовані хребці, а це між хребцями йдуть нерви, які іннервують грудну, черевну, порожнину, шию. І є ці радикуліти не тільки у дорослих, вони в дітей є, і не тільки є і грудні, і шийні радикуліти, які також і в дітей бувають, від того, що постійно скрючені сидять. Але це край серйозна проблема, і тут сумісна робота батьків, класного керівника, вчителя, особливо в першому класі, що один вчитель. І коли він дає уроки, вчитель може подивитися, які діти більш-менш рівно сидять, які нерівно сидять. Які діти нерівно сидять, треба звернути увагу. Ну, довідки в нас зараз всі такі нормальні. Звернути увагу, подивитися. Може, дитина втратила зір. Обов'язково треба, щоб подивився окуліст. Тому що, якщо дитина нахиляється, то зрозуміло, вона чого нахиляється? Вона не добачає. Звичка недобачати не буває. Коли то рано чи пізно появляється то, що дитина починає втрачати зір. І якщо вчитель замітить, що дитина нахиляється сильно, треба поштукуватися з батьками, сходити до окуліста. Раніше в школах медсестри перевіряли зір, і то було доволі просто.
Зараз трошки інше, це треба до сімейного, електронне направлення. Трішки ускладнили наше життя. Але ми повинні думати, що по-другому не вийде. За дітей треба дбати, вони виростуть і будуть дбати за нас. Хочеться наостанок запитати, от, напевно, найголовніше запитання. От ваша порада, згідно вашої практики медичної і як батька, для батьків у 1 вересня? Ну, пройшовши певну школу в різних часів правління державою, хочу сказати, що треба в школу діти повинні йти. Так. Перше, це не треба лякати школою. Дітей не треба лякати, інколи лякають школою батьки. Лякати не потрібно. По-друге, створити належні умови стосовно комфорту. Принаймні, хоча б укласти спати, підняти і покормити. Відпрацювати режим вдома, стала дитина, не бутерброди. Покормила, покормити дитину, сходила в туалет, подивіться, як вона одіта, привчати, щоб дитина за собою слідкувала. Відносно писанини, періодично, ну, батьки повинні дивитися і в зошити, і дивитися, як пише, і дивитися... Даже, от дитина сіла робити уроки, вона не знає, що ви дивитеся за нею. От збоку спостерігати за нею. Як вона буде що робити? Як вона буде мимоволі нахилятися, так сидіть, так сидіть, так сидіть. Перш ніж зробити зауваження, то треба побачити це, не наказувати, я проти наказання. Краще поспілкуватися, поговорити. По-іншому не вийде, діти... вони роблять завжди зворотню сторону. Починаєш одне говорити, вони ще гірше починають. Ну і все-таки, незважаючи на те, що йде реформа цієї освіти, я розумію, що ситуація з освітою дуже складна, мені дуже складно коментувати це все. Все-таки треба підтримуватися тієї ідеї, що дитина повинна і добре, достойно займатися, щоб отримати яку-то освіту, щоб в подальшому мати ту освіту, яка буде їй подобатися, яка буде працювати, і з задоволенням і працювати, і допомагати, може, потім і батькам. Угу. Класно, дякуємо вам. Ось так, знаєте, просто щиро, як ви кажете, треба просто пояснити, просто поговорити. Зараз ви це на власному прикладі нам довели. Сподіваємося, шановні глядачі, що вам це було корисно почути. Ну, а ми в нашій ранковій студії завжди пропагуємо здорові відносини, і ми підтримуємо найголовнішу тезу, що з дітьми потрібно говорити. Ну, і не просто з дітьми, а з людиною повинна говорити. От ми вже зараз поговорили тут, перериваємося на коротенький сюжет, адже куди ж без актуальної інформації. Ну, а далі повертаємося в студію і також говоримо про важливе. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Мене звати Ангеліна Таран, і ми хочемо нагадати, що це телеканал «Правда тут». Щодня ми намагаємося створювати для вас цікавий контент, щоб вам було що подивитися. А мене звати Макс Сербін, і я наполягаю, аби ви підписалися на наш YouTube-канал, поставили лайк, написали приємний коментар.